Что ты там маслаешь за своим пулеметом, падло? Ой-ой-ой-ой-ой, я понял. Ладно, хай мене завалить, бо це вже фіаско. Ладно, бачу, буде весело. Бачу, буде весело з тим кордоном, і як тут звідси. Пішов ти нахер, козел. Блін, а я думав, буду геморою більше. Сидорович там щось мені говорить. Чуй, не дарма, ти сюди забрів. Ти будеш проходити повз мою халупу, заходь, поспілкуємося. Та я вже поняв, Сидорович, що до тебе треба йти. Так, ну що, рухаємося до Сидоровича. Це хто? Мутант. Так, ну йдемо поговоримо з ним, що він розкаже. Може якийсь квестик дасть. Здоров. Здоров, Лисий. Рада тебе бачити. Ну, взаєм. Ну що, давай про справу поговоримо. Давай. Привіт, найманцю. Розповідай, яким вітром тебе сюди завіяло. Подейкають, в тебе недавно сталкер був, цікавився рідкими... Господи. Рідкісними, має бути, деталями, пригадуєш? Та в мене за день стільки сталкерів буває. Годі запам'ятати. Ой, Лисий, ну не придурюйся, ти хочеш баблішка 100%. Заради тебе шурувати. А, чую ділову мову. Це інша річ. Слухай сюди. Слухаю. Я тут не перший день стричу. Багато з ким справи веду. Замовлення виконую різні, і слову моєму вірять. Проблема в мене виникла з останнім замовленням. А замовник серйозний, а хабар ще серйозніший. А хабар ще серйозніший. Спочатку все йшло як належить. Сталкери потрібне в зоні знайшли. А вояки мали прохід через кордон забезпечити. Однак якась сварка між ними сталася, та така, що весь кордон догори дибом. Тепер розклад такий. Сталкери із військовими, як кішка із собакою. А де мій хабар, невідомо. Мене це не влаштовує. Замовлення треба виконувати. Давай так. Ти мені допомагаєш кейси з хабаром повернути. Ну? А я детально розповідаю про твого сталкера. Ну, та в мене виходу згода? Немає, Сидорович. Ну, давай. Що ти мені допомогиш? До сталкерів. Ці рубінгуди за насипом зробили щось на зразок бази і тримають під замком Халецького. Це так звуть командира місцевих вояк. Розбирайся зі сталкерами як хочеш. Дозволяю все. Але щоб кейси з хабаром був у мене. Пробуй для початку поспілкуватися з Валеріаном, він у них головний. Я повідомлю, що ти від мене підійдеш. Добре, Сидорович, домовилися. Ну, чого стовбичиш? Та я думав... Найманцю не забувай. Так, торгувати. Ну, бачу, в тебе непогані костюмчики. Правда, ціна космоса. В мене грошей хрен да ні хрена. Ну, ладно. Ладно, ладно. За кейс не забудь. Ой, та не ней. Піду я шукати твій кейс, куди я дінуся. Старий ти барига. Так, а поки я... Пошарюся тут, а може тут ще якісь цікаві приколи для мене є, а? Привіт, брате! Здоров, друже. Якся маєш? Брате, сталкер. Слухаю тебе. Ти хто? Костя Невдаха. Ой, Костяну, що то в тебе таке прізвище? Руїни селищ, він їх витір база чисто небо. Ага, ні-ні-ні, я поняв тебе.
Я поняв, назад мені не треба. Я прийшов сюди, мені треба тут повиконувати трохи місії, але я хочу пошукати, може тут якісь приколи ще є. От, наприклад, як патрони, які можна продати. Так, що тут? Ні хрена, просто погріб. Вилазимо звідси. Так, тут в зоні, в цьому. В тінь Чорнобиля були якісь тайніки наверху. Тут нема? Випадково. О, там щось є. Там щось є. Недаремно я поліз. Ясно. Патрики. Гей, найманцю! Що? Ти яким дивом тут? Ну підходь, поспілкуємося! Давай поспілкуємося, вовк! Вовк! А я, по-моєму, тебе знаю, вовк. Це я поняв. Є робота для мене, не знаю, хоч збежати, що... Чого мають за новачка? Вирішив це сам піти. І зграю собак винести, щоб повага була з боку інших. Він хлопець і справді хваткий, але я все одно за нього переймаюся. Молодий він, голова гаряча. Можеш піти по його слідах? І як щось станеться, наче, ну так, випадково допомогти йому. Де мені його шукати? Оце його приблизні координати. Ну ти, звісно. Ну ладно. Привіт, Ліза. Привіт. Так. Допомогти сталкерові. Я казав, що я не буду ніяких... побочок робити, ну але ладно, цю зроблю. Та так можуть бути щось не дуже самопочуття. Сьогодні з тими магнітними бурями голова болить. А в тебе як справи? Так, підемо. Поможемо тому сталкерові. А от він, я бачу. А що в мене зі зброї? Що, я провалив? Блядь, я провалив. А можна якось то з цей переграти, ні? Та й ладно, загризуть мене. Диви, два рази вкусили, я здох. А, ну це добре, що все добре. Капець, оце да. Треба бути трохи цей... трохи якимсь зібранішим, а то я щось думав на ізі. Те завдання зроблю, а вийшло не зовсім на ізі. Привіт, брате! Здоров, вовк. Давай. Цей, так, все. Взяв завдання, давай. Зараз треба не втикати. А піти допомогти сталкерові, бо це реально, я щось лоханувся. Не розходитися, чекаємо! Усім спасибі, усі вільні! Хлопці, не розслаблятися! Ти живий, брат? Не розходитися! Чекаємо! Бурлака! Ти живий, ні? Та тут вже немає нікого. Ну що, почекаємо ще? Для гарантії! Бля, щось спробувати його треба. А сам не можеш дійти? Ну давай супроводимо, раз така справа. Раз така справа пішла, то супроводимо. Засейвлюся, щоб не втикнути ще те завдання. Йдемо суто по сюжету.
Ты, конечно, блин, с пистолетом на собак тоже. Где же ты нагороду? Давай идем на где же нагороду. Ну, привет! Здорово. Я постежен за стаком 750. Жень, говорю, ты. Є робота для мене, та поки цей, так, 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 все, давай, до зустрічі. Ми рухаємося далі. Ми рухаємося, це хто такий? Це мутант. Нам треба сюди. Карта цей, війна угрупувань, карта, статистика. А де завдання моє? День та дідька, порожні, ані тобі хабар. Ясно, тут суто по сюжету йде, окей, рухаємося тоді. До тих сталкерів. Якісь аномалії тріщать, їх краще вбити. Тріщать, тріщать. А, немає більше цього. Та я то взагалі-то рухаюсь, хоч мені і не потрібно то, але... Спасибі, друже. Зараз ми його вловимо. Бля, диви, треба ховатися. Хо-хо-хо-хо! Ти бачиш, що вони зробили? Блядь, я ще й не сохранився. Я ще й не сохранився, блін. Це просто, я не знаю. Я ще й не сохранився. Бля, і знов назад іти. Слухаю тебе. Здорово. Та я так по справам. Вже йду звідси. Ну, привіт. Так, простежив, все, давай. Удачі. А не так то все просто виявляється. Там, звісно, жорсткі вояки. Жорсткі вояки. О, там хрюканділь бігає, Текс. Де мій напіток сталкер? Напій сталкер, поїхали далі. Так, ліпше я, блін, підсейвлюся. А то тут... Спасибі, друже. Зараз ми його вломимо. Та вломим по-любому, я вже другий раз сюди підійшов. Диви, як перепригують. Та ти не охерів, блядь? Ніхіра собі. А ви не можете його зблизька там розвалити? Він навіть по мені йде, стріляє, блядь. Та це просто капець. Які ж вони рахіти? Він стоїть біля них один, блядь, через біля п'яти. Вони його не можуть завалити. Та це жестяк просто. Я не знаю, як цю гру грати. Помогу! Вояки нашого брата сталкера б'ють. Одні ми не протримаємося. Швидше! Та ви взагалі щось нічого не хочете робити, блядь? Тьфи! Та ти, блін, поки ту гранату кинеш, то висратися можна. Я поняв. Я поняв. Такс.
спроба 5345. Допоможи нам, а то буде запізно. Ну тепер ми їм всиплемо. Та вони гасять просто нереально. Тобто про. Я не знаю, що то блядь, за цей. Що то за прикол? Вони якісь дуже скілові стали. Ладно, іду я з тої сторони. Може зі своїми тіпами буде легше. А хіра, з хіра ли в мене, блін, іде здоров'я, блядь? Та я поняв, що ви одні не протриматись, ви навіть вообще щось можете. Ну тепер ми їм всиплемо. Братико, прийде! Можна, блять, мене не туж. Гадюка, блін, буде щось стріляти чи не буде? Поклали стільки пацанів, блін. Я не поняв, вас що, блін, один приціл тільки на мене? Та то піздець. Це просто піздець, я не розумію, блін. Я просто не розумію. Ой, блядь, я просто не розумію. Кісті вояків нереально сильні. Я ми зараз хаєшок накидаю. А от анекдот. Допитую то майора з блокпоста. А от тепер ми їм всиплемо. Тупо хаєшками закидаю, блядь. Так, обходити треба, блядь, бо тут я не знаю, скільки вже я проходжу разів. Так, є один. Хорош, боже, я не можу повірити. Я вже зберігаюся, бо то просто нереально. Це просто нереально, які ж вони жорсткі. Дурні, нас так просто не візьмеш. Прутнява мржавого. Прутнява мржавого, то точно. Так, а що в мене по цьому, по інвентарю? У мене калаш модний є. Так, забираю всі аптеки, все лутаю, бо це просто дефіцит. Ще один тут є, да? Ваня Орач. Мудак ти, Ваня Орач. Текс. Сталкера завалило. Ковбасу візьму. Такс. Тепер далі мені куди треба? Мені треба сюди. По сюжету. Ну, рухаємося далі. Рухаємося далі. Не став бачив би ти перед очима. Сонця краще в тій бази. Не заважай на пусту. А що тут охороняти? Крім території. Нову територію ставки. Окей, добре, бувай. Охороняйте. Мені далі. Мені сюди. Ну, привіт! Ну, здоров! Що ти тут робиш? На злого святета занесла? Ясно. Добре, чувак, ти собі тут стій, а ми рухаємося далі, мені треба... А ми вже тебе чекаємо. А ти хто такий? Чеши до головного, бігом! Бігом?
Та йду, йду. Та можна мене не штовхати, що за бунт? Так, рухаємося. Шилов. Шилов, блін, а ти точно той, що мені потрібен? Вибір у мене не так, щоб дуже, зате ціни не кусаються. Торгувати. Приємно мати справу з чесним сталкером. Ой, та в мене аптечок повно, бінтів теж, в принципі, мені нічого в тебе не треба. Вирішив поліпшити щось або поламану зброю полагодити? Давай полагодь мені бронік. Тут нема що лагодити, тут теж. Херню можна на це, але нахер мені та гадюка, хочу її позбутися. Такс. А чому вибирай, сталкери, що тобі потрібно. Якщо не знайшов, що шукав, вибачай. Майор Халецький. Привіт, брат. Майор Халецький, а мені треба до цього. До їхнього головного, я не можу пам'ятати, де він є. Валеріан має бути. Навряд чи він десь на даху той Валеріан. Червона мітка показує сюди. Ну давай сюди зайду. О! Оцей вусатий, це точно він. Пан отець Валеріан. Здоров був, найманцю. Дай не Боже. Не густо у вас на кордоні. Ти в якій справі до нас? А я від Сидоровича. Від Сидоровича кажеш. Да. Отже, і про командира тобі відомо, відомо. Так? Відомо. Добре, розкажу тобі все по черзі. Розказуй. Працювали ми з військовими. Вони забезпечували транзит вантажів через блокпост і допомагали інформацією. Ми їм за це платили відступні. А потім з'ясувалося, що командир сволота працював не лише з нами, але й бандитам інформацію скидав. Останнім часом до того знахабнів, що двох наших продав у рабство на смітник. Ну це взагалі тут не подобство. Тут уже в нас терпець рвався. Це взагалі не подобство. І ви напали так, на військових? Так, горячкували. Тепер ніяк не придумаємо, що робити. Командир зараз у нас в заручниках, як гарантія того, що військові не накриють нас із гелікоптерів. Ліквідувати його не можемо, але й відпустити теж ніяк. Та й цей один тут така сволота хитра. Відчуває, що нам живий потрібен, на поступки не йде. Але ж тільки він знає, де заховано потрібний хабар. Якщо ми цей хабар Сидоровичу не забезпечимо, Сидорович із нами більше жодних справ не матиме. От якби нам вдалося зламати цього впертюха. Піду по гуменю з командиром, може розколиться, де кейс з хабаром сховав. Хоча дивно, як то він мені може розколотися, просто я взагалі непонятний чувак. Давай потрендимо. Чого вилупився, як в зоопарк? Слиш, майор! Ти там, блин, цей... Чого уставився, козьл? Хліборезку-то прикрий трошки. Дружище. Смейся, смейся. Если охота узнать, где я кейс с хабаром спрятал, ничего нового от меня не услышишь. Катись в зону свою любимую. Катись в зону. Для ты, блин, скоро мои ребята мудень всех просто. Скоро чертовой матери вырежут, а главаря вашего на мосту повесим. Нет, а ты вообще, ты вообще борзота с борзоты. Чтобы все знали, наезжать на военных себе дороже. Да что ж ты не рассказываешь? Я, він не мій ватажок, я за это найманець. Это так. И сколько стоят твои услуги? Вот если я тебя попрошу оказать помощь моим ребятам. Ну, например, вырезать этих снайперов на насыпь. А ты жартівничок. Надто дорого для такого пацюка, як ти. Баба с возу, кобыла в курсе дела. Чего еще тебе надо? Ты як из знайти сталкерів опинився? Да встретить тебя при других обстоятельствах. То що би то було? А? Що би це було? Сейчас устало что-то. Пацюк, блядь. Он сослуживцы мои бывшие. Уже все с большими звездами в округах, штабными. Думаешь, мне делать нечего, только за вами по зоне шастать. Все задрало, все, и зона эта ваша, и вы, сталкер, и Сидорович, урод, и твари эти. Ребята жизни кладут, они все прут, прут. Кругом только звездеть могут. Да ты, что ты мне рассказываешь? Не допустим. Что генералы, что эти педики в телевизоре. Или брешут плату. Или такое заливали? А вот хоть один мудак из начальства в рейд сходить пробовал? Так, чтобы на пузе да между аномалии. Или, скажем, сектор зачистить. Или за сталкерами по болотам погонять. Козлы. Вечно нами дыры затыкают.
Якщо ми всі тебе так утомили, чого ж ти контрабанду прикриваєш? Ну, пропускаю я хабар за бабки через кордон, і що? Сам живу, і другим жить даю, понял? Слышиш, умник? А ти взагалі знаєш, яка у мене зарплата офіціально? Та мені взагалі пофіг, яка це зарплата. На прожить, ага? Так вот, за эти сльозки мне еще полагается испытывать охренительное чувство гордости за свое дело, государство, правительство, чтоб его. Начальники жируют, все как один с зоны прибыли имеют. Так почему мне, Халецкому, нельзя? У военного какая задача? Выполнить приказ и выжить. И я выживаю, как умею. Епарасете, это ж какой звездец кругом, одни уроды. Еще немного, и я или перестреляю всех, или сам застрілюсь. Якщо ти такий правильний, чого ж ти інформацію про сталкерів бандюкам зливав, а? Пес. Це ж обман получається. Обман? Да ви всі мені до одного міста швальню вставили. Ах ти криса гнидна. Тільки за те, що ви периметр зони переступили, вас розстрілювати полагається. І щоб ти знав, прикази відповідні у мене маються. Одна печаль. С тела, кроме вонючих ботинок, ничего не обломится. А за шлепанье компенсация полагается. Работа ведь нервная. Вот не, я ее себе и не, организую. Не, ты борзота с борзоты, я же таких борзых не бачу. А ваши между собойчики мне глубоко пофигу. Хоть глотки друг другу перегрызите. Иди, иди, наем. Чего еще тебе надо? Баба с возу, кобыла в кусок. Да, вот это мудак, майор Халецкий. Я різних мудаків бачив, ну ти просто мудак з мудаків. Ну то як, довідався щось цікаве? Звісно, врятують. Їм же цей хробак до біса грошей винен. Він же після усіх операцій грошики до власної схованки складав. Але, слухай, є в мене одна думка. Якщо добре поміскувати, в нього є лише двоє надійних людей на блокпості разом служать. Ті подільники Халецького його спробують витягнути будь-що. Варто нам їх прибрати, і командир зрозуміє, що за ним уже навряд чи хто прийде. Тоді він або сам розколеться, або дасть тріщину, і ми виб'ємо із нього дані про схованку. Гроші ділимо, кейс віддаємо Сидоровичу. Що скажеш? Це варіант. Є ідеї, де його можна, де їх можна пошукати. Є в мене відчуття, що шукати їх нам не доведеться. Друзяки Халецького зовсім близько. Очевидь, планують, як на нас напасти. Їхній невеликий загін оце якраз бачили на елеваторі. Допоможи знищити їх. Зроблю, що це, що зможу. Зроблю, що зможу. Так, ну, раз там буде бойовка. Так, а що торговець мене хоче? Я не розумію. Вибір у мене не так, щоб дуже, зате ціни не кусають. Є щось для мене? Ага, патрони. Окей. Заходь пізніше. Зрозуміло. Може розживуся чимось новим? Добре, давай. Треба помогти сталкеросам. А, там ще якийсь хабар мені показує, що є. Так, збережемося, бо я вже забуваю зберігатися. Та бачу, сталкери вже воюють. А, це нормально? Що за приколи, блін? Ні, я так не хочу грати. Що за приколи, блін? Три пулі, і я вже від'їхав. Якісь неприкольні приколи в них. Ладно. Ворог. Довбані вояки. Як же ж вони мене кумарять? Ладно, будемо напрягатися. Так, по одному вже попав. Якщо йому гранатку закинути. Ну тобі гранату.
Гранатку візьми ще одну. Мені не шкода. Та ти подивися, та то... Мене скоро, блін, не знаю, нерви здадуть. Просто здадуть нерви. Просто здадуть нерви. Пітушки дуже сильні. Так, з гранатами, по-моєму. Додому спати лягай. Так, зрухаємося далі. Диви! Диви, як вони виносять просто. Так, стрім, я так бачу, довго не буде, до 9-ї, бо вирубають світло, так що весело. Ну, як є. Так, я всіх полутав чи ні? Ану. Ну, він погірше буде цей. Тут щось є цікаве? Ох ти що, скільки тут добра! Та тут просто рай. Тут просто рай. Диви, скільки пацанів поклали. Є, поклали чувака. Дай йому прикурити, а я з боку зайду. Ти живий, братішка? А він... Я не поняв, блін. Так, мінус один. Блін. Просто трешак відбувається. То ти... То це щось, блін, нереальне просто. Десь би знайти якийсь бронік, бо це, ну, з таким броніком, як в мене, бігати, це дуже, дуже все печально. Просто дуже все печально. Але треба пройти цю місію, бо інакше... Ніяк, так, нам сюди. Треба нам якось... Так, є один. Один пес є. Один пес є.
Блять, я не розумію, що це таке. Це просто зрив нервової системи. Я ж вроді би не граю на цьому. На мастері. А якщо я буду йти на шифті, вони мене спалять, ні? Ні, диви, та той петух мене палить. Це, по-моєму, не... Що це за рівень включений? Опції. Гра, ветеран. Ні, давай досвідчений, та ти що? Який нахер ветеран, блядь? Так, обхожу я тих під мудаків. Бо мені вже просто, мені тут так сраку на цей, надерли, що я вже, не знаю, що мені робити. Дивися, це, блядь, нереально. Просто нереально. Ди нахер. Давай. Блять. От вони хаєшки закидують, я не знаю, блін. Курче, Майкл Джордан, блять. Скільки їх тут є, блять, як говна, блять. Я їх колись переб'ю всіх чи не переб'ю? Що це за... За режим, блядь, командоса. Лягай спати. Ще десь є? Хер. Диви. Лягай спати. Ні, ну це... Це... Бла-бла-бла-бла. Це дікуха. Це дікуха. Три бінта треба, щоб зупинити кровотечу. Диви. Три бінта, він мені одну пулю, блять, мене сики пів кабіни зносить. Мразь. Ну це, ну як це грати? Одна пуля, він мені пів кабіни зносить. У мене вже горіння починається від тої місії, блядь. Від тих вояк. Я на шифті йду, блядь. Мені цікаво, як вони мене можуть оприділити, що я йду... Ну це подивись.
Ой-ой-ой-ой-ой. Такс. Чому воно мені цей досвідчений? Окей, застосувати. Чому воно мені скидує постійно цей важкість проходження? Мудаки, блін, ті вояки, просто інакше не морали. Той калаш, блін, з тим прицілом, це просто говно якесь. Таке враження, що це... Диви, який ж мудак, як він точно закидає гранати? Ще десь є, да? Вони, бачу, йдуть так по цьому. На тобі гранату тепер. Так, флешку якусь забрав. Найманцю. Ну, блін, просто винос мозга. Ця от місія, я не знаю, мене аж почало око сіпатися від тої от всякої фігні. Блін, дві пулі, і я вже спати лягаю. Як збережуся на всякий пожарний, бо це вже, я не знаю, вже перестраховочно просто. Так, ану залізу наверх, може... Там, по-моєму, якісь приколи мають бути. Ну, да, є ящик. Ящик, ящик. Хер на той ящик. Йду, короче, здавати цей. Так, тут перебили. Що в тебе є патрони? В тебе. Давай заберу. А, бінти. Бінти треба забрати обов'язково. Ох, який пістоль має. Так. Скільки ж сталкерів перебили, падлюки. Так, рухаємося далі. Рухаємося далі. Довбані вояки. Ну, привіт. Здоров був. Де напій сталкері? Привіт, брате! Здоров, друже. Так, а тут ну, мені показує якийсь... Що розповіси? Якийсь тайник є. Ой, дружище, тільки що з такої передряги вибрався. Навіть нема що розповідати, повір мені. То кажуть, ледве ноги свої забрав. Такс, десь мені показує... А я ж такі маю, ні? Такс, добре. Розберуся пізніше. Так, нам сюди треба. О, тут ще й отець Валеріан є. Бачиш, до чого призвела твоя упертість. І сам не врятувався, і своїх згубив. Не буде тобі ніякої рятувальної операції. Кажи, де Кейс сховав. Пес. Ладно, Кріс. Я скажу. На старій мельниці Кейс. Ти диви, розколовся. Гнилуватий горішок виявився, хутко луснув. Значить, координати схованки у тебе в КПК. Усе, що знайдеш, тягни до Сидоровича. Він, мабуть, усі жданики вже поїв.
так не знати, чи він правду сказав. Він міг набрехати. Він міг набрехати, ну але то таке, треба щось... Як щось іще знадобиться, заходь! Коротше, цей калаш якесь гаманцо повне. Його треба покращувати, ну це точність, віддача. Віддача МСП з знижуватим вогню, кріпне підствольника, настильність, зручність, віддача мінус 10, міськість магазину. Блін, давай я візьму ліпше точність. Хер з ним, багато грошей коштує, але треба. Вибирай, сталкере, що тобі потрібно. Давай, я хочу тобі продати щось. На тобі то, то. Так, 150 патронів мені. Так, нафіг то от продати все. Це хай буде. Так, трохи лишу я собі. Це теж продати. Це патрони для чого? Фора нам потрібні. Фора 12, а для гадюки де? Так, то от нафіг це продати. Пістоль. Гірший теж продати. Папара-папам-пам-пам. Наскільки то? На 1054. А що я можу купити? Аптечки маю. Бінти. Ну бінти капець які дорогі тут, а в тій грі. Давай, три куплю. Вихід. Слухаю тебе. Та нема що розказувати, братан. Так, скуда нам? Сюда. Ну, рухаємося, рухаємося вже, як то кажуть, по квесту. По квесту. Так, ну що, десь нас тут має бути. За словами того військового мудака. Хабар. Його би бажано знайти. Я сумніваюся, що то він. Так, але бінти це завжди приємно. Вони тут дорогі як шлях. Це воно. Та я поняв, біжу вже. Біжу, аж гай шумить. Тут що за радіація тут робить? Що нахер за радіація? Кабаноси. Блять, куди я зайшов? Чуть не здох. Чуть мазафака не здох. Так, давай пий напій сталкер, бо ти бігаєш, як я не знаю. Йдемо в бункер до Сидоровича. Так і приніс. Приніс лисий, тримай. Найманцю, що кейси з хабаром мені повернув.
Тепер я борг перед замовником закрию. Я же живий стільки років лише тому, що слово завжди тримаю. Зараз чужий рахунок. На галузоні кинув замовника раз другий, і все. На раз кулю отримаєш. Так, щодо сталкера твого. Був він у мене. Звати його Клик. А шукав він підсилювачі лампові та ще якесь електронне лайно. Я в цьому не Петрою, вибачай. Значить, він один підсилювач купив, а більше в мене не було. Я його направив до дигерів на смітник. Там недавно знайшли розвали старої техніки, котру ще після аварії на ЧАЕС закопали. Да, і що тож дальше? Деталі старих, хоч дупою їж. Шукай його там. А захочеш купити щось ще продати? Заходь. Завжди радий бачити. Ну, що скажеш? Дякую за інформацію. Щось буде потрібно, заходь. Моя частина угоди лізь до нього спокійно, якщо аномалій поруч немає. А струм там і так давно закінчився. І скільки мені це коштувати? 100. Запропонувати. Нічого цікавого. Що ти не маєш? Не соромся. Викладай, по що прийшов. 6250. Бандитська куртка. 500. Та те саме говно. Ну, ці чого стовбичиш? Комбінезон Заря можна би було взяти, але нема бабла на нього взагалі. Але взагалі нема на нього бабла. Не так, соромся, викладай, по що прийшов. Патронів. І бінти. SP-21. Дві штуки, давай. Візьму, та й все. Щасти! Давай, Сидорович. Так, тут є хабар якийсь. Це хто? Мутант. Ну, мені по суті куди? Мені на свалку треба. Ясно. Ну, рухаємося в тому напрямку, заберемо хабар, та й напевно на сьогодні закінчимо, бо виключати світло мають. І будемо вже проходити наступного разу. Ясно. Обходимо. Якась радіація, непонятно. Так, зразу укольчик. Хабар якийсь є. Подивимося, що там за хабар. А от електрощиток. Ой, ну таке собі. В принципі, можна буде продати, воно дорожче коштує, ніж 100 рублів. А де вартові? Тут же ж так патрулювали все. Кого нема? Беремо свою супер двохстволку. Мужики, ми кращі, як ми їх, а? Може би цьому продати горілку? Ну, привіт! Здоров, торгувати. 5000 рублів в нього є. Пішов, да, смішно. Так, продаємо йому
ковбасу, продаємо йому консерви, батони. Коротше, батони йому продам. Лише отак от. 282, ну небагато виручили. Але то таке. Ладно, друзі. На сьогодні все, бо вже виключають світло. Так що продовжимо вже наступного разу.